Підходь сюди, не бійся. Привіт усім. Ми подолали відстань в 15-25 кілометрів від центру Ханою, а це приблизно 25-30 хвилин на мопеді, аби спробувати сьогодні змію. Ми приїхали в так зване Зміїне село. Ну, воно насправді таке називається Snake Village. Оу! Зміїне гніздо. А це точно зміїне гніздо. Ми вибрали собі гірську змію, яка трішечки дорожча, ніж звичайна бамбукова змія, тому що вона дуже і дуже смачна. Зараз за вікном 36 градусів тепла, відчувається це все на 43. І мене одразу попередили, якщо ти хочеш випити крові саме зміїної, то в тебе на наступний день через те, що спека, ну, може трішечки бути невеличкий розлад шлунку. Я погодився, тому що треба спробувати. Завтра, тим паче, в мене вихідний, і якщо що, я з задоволенням проведу його вдома. За 1 200 000 ми отримуємо 11 страв, 11 різних страв зі змії і абсолютно безкоштовний повністю рефіл будь-яких напоїв, які вони пропонують. Сьогодні героєм в цьому відео смачного буду не я, а Юлька, бо я, ну, я не люблю дуже змії. Я б з задоволенням їх їв би, але чіпати їх руками не моє. Як враження? Вона прикольна на дотик, вона дуже-дуже прикольна. Це взагалі. Можна я просто її почіпаю так, да? О, вона схожа на рибу, яку почистили від луски. Ні, вона дуже приємна. Дуже класно, коли вона рухається. Відчуваєш кожні м'язи? Отак з боку бери. Це перший раз в житті? Це перший раз в житті, і я їй кажу. Коротше, ну таке собі, прикольна річ, як ремінь та фінгіцинат. Все-таки ідея випити крові відпала, тому що, ну, попередили мене, без алкоголя кров в таку спеку краще не пити, тому що можна реально отруїтися. Аж сьогодні я з'їм просто тільки одне серце. Ось так от виглядає сердечко, воно ще навіть б'ється. Пахне воно не дуже прикольно. Ну, воно як сире м'ясо. Навіть смачне. Воно реально смачне. Угу. Мені подобається, я просто його зжував, його можна навіть не запивати. Він шикарний, прикольно. Воно дуже схоже на свинячі вушка, на хрящик. І абсолютно нормально, можна їсти навіть не запиваючи. Коротше, спробувати в В'єтнамі зміїне серце. Дан. Тревіс зараз буде пробувати зміїну кров разом з алкоголем. Тревіс. Has the smell of ZO. Is it good? It's got a ZO with a bit of an iron taste at the very end. Iron. Very, very light iron. Because it's a blood. It's blood. Нам принесли грильовану змію і суп з зміїних яєць. Я не можу зрозуміти, де тут зміїні яйця, але я спробую суп. Кукурудзяно-крохмальний суп з зміїними яйцями. Я їх не розкажу. Ну, нормально, нормально. Але те, що я найбільше хочу спробувати, це грильована змійка, гірська, м'ясо змії. Вперше в моєму житті. Вперше. В першу чергу, воно дуже грильоване, зі спеціями. Ребра нагадують мені ребра великої риби. Зараз спробую вкусити її за спинку, там де безпосередньо м'ясо, а не ребра. Mm.
м'ясо реально не схоже ні на жодне м'ясо, яке я знаю. Воно водночас і жувальне таке от, як, ну, міцне, відчувається жилки, але водночас і дуже ніжне. Смачно. Це смачно. Судячи з того, що нам приносять і привозять страви все більше і більше і більше, я вам скажу з впевненістю. Змія А. Це смачно. Б. Це небезпечно і страшно, якщо її торкатися, але водночас і дуже, і дуже несподівано. Вона така вся незвична. Ну і це немає в змії чогось, що викидають. Змія – це велике, безвідходне виробництво. Змія нам ця обійшлася на трьох людей в 1 200 000. Це приблизно 1300 гривень, можливо, трошечки більше. Але якщо врахувати, що це дійсно делікатес, це дійсно ексклюзивно, і цих змій тут вирощують спеціально для таких людей, хто хочуть їх спробувати, їх не виловлюють, їх не відбирають в сімей, від дітей. Це все вирощені фактично, як у нас кури, тільки змії. Це смачно, дороговато, але щось мені підказує. Нас троє, ми наємося сьогодні на цілий день. Дякую, що ви дивитесь це, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал Музвалище, і вас попереду ще чекає багато цікавих відео. А, я забув попередити, що це відео, яке ви будете дивитися, краще не дивитися усім захисникам тварин, усім вегетаріанцям, веганам і тих, хто переживає за життя повзучих гадів. Начну.